Так от, нас будуть цікавити скінчені поля. От. І якщо брати множину лишків за модулем E, то там теж може вийти поле, може вийти кільце. Ну і давайте подивимось. Значить, і там будуть операції, і опернені елементи, так? Ну, що таке операція додавання і множення? В множині лишків ми знаємо, так? За модулем. Додавати і множити. От. Питання, значить, щодо обернених. Ну, ці операції комутативні у множині лишків? Комутативні. Чому? Тому що операції суми і множення за модулем зводяться до додавання і множення чисел звичайних. Додати представники класів лишків, потім взяти за модулем. А звичайні числа цілі, вони додаються і множаться комутативно. Значить, асоціативність і комутативність є у нас. От, нейтральність за множеннями за додавання. Ну, взагалі, тоді я вже буду паралельно і розглядати скінчені кільця і групи, і кільця і поля. Значить, от множина лишків за модулем M позначається ZM. 0, 1, 2 і так далі. M мінус 1. Ну, навіть 2 не обов'язково писати, тому що це може всього бути. За модулем 2. Ну, добре. Значить, от це множина лишків. Маємо на увазі, що це не числа, а що це? Лишки. Це класи чисел. Всі числа, які діляться на m, от лежать у цьому класі. Для нас вони просто не розрізняються. Так? Конгруентні за модулем m числа для нас не розрізняються. Ми все робимо за модулем. Значить, чи буде це кільцем? Давайте перевіримо. Дві операції є, додавання і множення за модулем. З операціями, треба сказати, з якими операціями? З операціями додавання і множення за модулем F. Так. Значить, додавання і множення асоціативні? Комутативні? Нейтральні за додаванням і за множенням є? Так. Обернені за додаванням є? Да. А как может умножение быть как-то нейтральное, если у нас есть множение, которое умножается и все? Все тести. Пока что про додавание. Значит, умножение, да. Так? Нейтральное за додаванием – это что? Ноль. Что такое минус А за модулем М? М минус А. Значит, за додаванием – это абелова группа, так? Да. За множением. Нейтральний елемент є? Ні. Одиничка. Ну, модуль не менше двох, так, значить, у нас. Одиничка. Одиничка не може бути модулем. Ну, це буде просто нуль. Відділення, смотри. Значить... Так ти на нуль був. Що ти получиш? Ну, принаймні, ми не розглядаємо лишки за модулем. За модулем одиниця. Це нуль. Ну, значить... Там все, що завгодно, виконується крім обернення. Так, значить, дивіться, за множенням одиничка є, так? Далі, множення комутативне, асоціативне, обернені за множення. Завжди. О, що таке обернені за множенням? Оце обернені за множенням. Значить, що це такий елемент, що помноживши на А. Ну, а у нас множення комутативне, досить так записати, так? Що ми повинні отримати? Одиничку за модулом А. Чи завжди існує такий елемент А мінус першим? Ні. А коли існує? Це ви маєте знати, ну? Коли А і М взаємно прості. Коли А і М взаємно прості.
А і М. Дивіться, що це значить? Значить, існує таке А в першому, що ви множите на А і отримуєте якесь К помноження на М плюс одиниця, так? Добре. Значить, якщо... Тобто ми можемо так зробити. А мінус першому на А мінус КМ дорівнює одиниці. Так? Тепер дивіться, якщо А невзаємно просте з М, має якийсь спільний дільник D більше від одиниці, тоді у вас ліва частина ділиться на це D, а права не ділиться. Права ні на що не ділиться. Тому якщо А і М невзаємно прості, то у вас тут одиниці ніколи не буде. Ні при якому А мінус першому, ні при якому К. Значить, може бути так тільки, якщо А і М взаємно прості. Існує таке А в мінус першому. Ну те, що воно точно існує, ще звідси не зрозуміло. Але зрозуміло, що тільки за такої умови може існувати варіант. А трошки пізніше ми побачимо, що він дійсно існує, цей оберег. Ну, що таке 2 в мінус першому за модулем 5? Які лишки за модулем 5? 3. Z5, так? 0, 1, 2, 3 і 4. Оце з них треба... Трійка, так? 2 на 3, 6, за модулем 5 – це одиничка. Оберення тут повинні лежати. Не треба 8 десь. От. Добре. Значить, 3 в мінус першому за модулем 5. 2. Вони один до одного обернені, так? Якщо 2 помножити на 3 одиниця, то 3 помножити на 2 теж одиниця за модулем 5, так? 4 в мінус першому за модулем 5. 1. Так це 4 буде, якщо їх помножити? Ні, 2. Мінус 4. 4. А, ні, ні. 4. А модуль скільки? Нам 24. Дивіться, обернення єдине. До двійки є, до трійки є, до одиниці є обернення. 4 не єдине, сама собі. Та що лишається до четвірки? 4 сама собі. Сама собі обернена. 4 на 4 – 16. За модулем 5 – 1. Так? А дивіться, як інакше можна назвати четвірку? За модулем 5. Що можна А можна назвати її мінус одиницю? Так. А що є оберненим до мінус одиниці? Ні. На що помножити мінус одиницю, щоб вийшла одиниця? Мінус одиниця. Значить, мінус одиниця завжди сама собі обернена, правда? Ось останній елемент тут це є мінус одиниця. Він завжди сам собі обернений. Так? Значить, оці два, нуль сюди не входить, ми шукаємо обернені до ненульових елементів. Ми дивимося, чи це просто кільце, чи це поле, так? Значить, дивіться, чи є це кільце? Є додавання множення, дві операції. За додаванням, додавання комутативне, асоціативне, є нейтральний елемент, до кожного є обернені. Так? Мінус 3 – це... За модулем 5. 2. Мінус 4. 1. Мінус 1. 4. Так? До кожного є обернення. Це просто m мінус a. Так? Значить, за додаванням це абелова група. Є нейтральний, є обернений до кожного, асоціативний, комутативний. За множення. Множення асоціативне? Так. Комутативне? Так.
Ну, числа звичайні цілі множаться комутативно, а як ми беремо? Ми множимо два представники як звичайні числа, а потім ділимо на моду. Значить, комутативне, асоціативне, нейтральне є замноження? Є. Так? Значить, все питання в обернення за модулом. Ну, от за модулом 5 до кожного елемента ненульового є обернений. Значить, з ненульових елементів ми отримуємо абелеву групу. Ну і дистрибутивність також виконується, бо виконання операції множення додавання зводиться до операції над цілими числами. Значить, це є що? Поля. Яка структура поля? Це все виконується, так? Це є поле, але ж це не завжди так. Так? Значить, не завжди існує це обернення. Ну, за 6, наприклад, так? За 6. До п'ятірки що буде обернення? Относительно множення? Множення, множення. Ми зараз про множення. Що таке п'ятірка? Мінус одиниця. То що буде обернення? 5. 5 у 5 – 25, за модулом 6 – це одиниця. Це мінус одиниця, вона до себе завжди обернена. Так. А от до цих питань, до двійки є обернення? Ні. Ні? Ну, ви отут переберете всі одинички і не отримаєте, правда? А чому? Чому? Де в нас тут було? Двійка і шестірка не взаємно прості. От до трійки є обернення? Так. Ні. Ну, ви оце можете поділитися? Ну, немає обернення. Немає обернення. Не можна знайти, тому що я вам показала, що не знайдеться такого. За шість не є полем, а воно кільце? Воно кільце. Комутативне кільце з одиницею. А Z5 яке? Поле. Це поле. Це поле. А питання? Коли ZM буде полем? Коли M просте. Коли M просте. Тоді всі лишки будуть взаємно прості з модулем і всі будуть мати обернення. Ну. Ну так от. Значить, тепер ви знаєте, тобто ви і знали це, що є обернені за множенням, так? От. Які, для якихось лишків вони існують, для якихось не існують. Питання, якщо існують, якщо А і М взаємно прості, як знайти цей лишок? Ну, якщо я вам скажу, там 3 в мінус першому за модулом 7. Значить, множення чи писання? За множення. Я кажу, зараз ми розглядаємо тільки множення. Перебором знайдіть. То що, ну хіба що перебор? Ну на що 3 помножити, щоб вийшлося? 5. 1. 5. 1 за модулом 7. Так, все. 15 за модулом 7 одиничка. Так. От. Добре. За модулем Z7 це поле чи кільце тільки? Поле. Це поле, так? От. Питання. А якщо я вам скажу, там, знайдіть обернений до 189 за модулями 1024? Значить, перебором вже складно. Значить, що треба? Треба мати алгоритм. Ви його знаєте. Ви його повинні добре знати. Так? Алгоритми Евкліда знаходження обернення. Всі пам'ятають, як його використовувати? У нас є записано. Викликати когось до дошки? Ну, давайте я вам нагадаю. А що таке алгоритм Евкліда? Нагадаю, у нас є два числа А і М. Нам треба знайти їх найбільший спільний єдиник. Нехай це буде. Ну, якщо ці два числа однакові, то зрозуміло, що їх не найбільшим спільним ділом. А якщо ні, то одне число більше за інше. Нехай у нас m більше за a.
І ми ділимо m на a. Ну, взагалі кажучи, злишком. M вирівнює якесь Q1 на A плюс лишок R1. Що ми робимо далі? Вот Q1 на A ділимо. Що? Ми A ділимо на лишок. A ділимо на лишок. Значить, A дорівнює Q2 на R1 плюс, взагалі кажучи, що лишок R2. Далі що ми робимо? R1 ділимо на 2. R2. І так далі, значить, кожен попередній лишок ділимо на наступний. Або так. Значить, R1 – це Q3 помножити на R2 плюс R3. І так далі. І от нарешті у нас буде Rn-2 дорівнювати Qn, помножити на Rn-1 плюс Rn. А далі Rn-1 буде дорівнювати Qn плюс 1 на Rn і вже лишку не буде. Останній ненульовий лишок – це буде найбільший спільний дільник A і M. Згадали? Згадали. Чудово. Якщо, ну і ви повинні пам'ятати таку теорему, що найбільший спільний дільник можна завжди виразити у виді лінійної комбінації чисел m і a. Була така теорема у вас? Тобто, де завжди можна зобразити у виді u на m плюс b на a. Ну, просто для цього що треба робити? Де виразити, от звідси перенести це rn, оце перенести вліво, і rn виразити через rn-1 і rn-2. Далі таким самим чином з попередньої рівності rn-1 виражається через попередні лишки. І так ми рухаємось, доки d не виразиться через m і a. От. Але якщо у нас числа m і a взаємно прості, то де чому дорівнює? В одиничці. Так? Значить, ми маємо таку рівність. Одиничка дорівнює u на m плюс b на a. А тепер візьмемо ліву і праву частину за модулем m. Що у нас вийде? Ну, одиничка і буде одиничка за лишком. А це чому дорівнює за модулем m? Те, що ділиться на m, який дає лишок при діленні m. А, він буде. Ні, лишок. Лишок. Нуль. Лишок нуль. Все, що ділиться на m, це нуль за модулем m. Значить, залишається v на a за модулем m. Так, що є оберненим до a? V. В, значить, А в мінус першому за модулем, ну, допишемо так, це В за модулем А. Ну, звідси випливає алгоритм. Беремо А і М, перевіряємо, що вони взаємно прості, так, робимо алгоритми Евклида, і шли, от тут має бути одиничка обов'язково. Якщо не одиничка, ви помилились, так? Ну, от. А потім йдемо назад і виражаємо цю одиничку через n і a. Ну, і отримуємо коефіцієнт при a, це і буде обернений до a. Але так не дуже зручно. Ви так робили з Людмилою Васильовною? Так? А табличкою робили? Дивіться, як тут можна зробити, щоб не виписувати. Це дуже довго, я хотіла з вами такий приклад зробити. Нас давно перерва вже, так.
Давайте лише. Що, без переду? Да. Ну, добре, без переду. Ну, я думаю, що це для вас не складно все, так? Значить, дивіться. Ну, ми можемо зробити такий приклад, щоб виражати, одиничку через М і А. Але це довго і можна заплутатися, правда? От, легше зробити так. Оці всі обчислення, що ми робимо, звести в таку табличку. Взяти, виписати оці всі множники. Q1, Q2 і так далі, Qn. Оце вже нам не потрібно. Значить, от ми їх виписуємо, краще їх виписати з мінусом. Так, мінус Q1, мінус Q2 і так далі, мінус Qn. А під ними ми запишемо такі числа. Позначимо їх P і T. P і T, і воно дорівнює Q і T на P і мінус перше плюс P і мінус друге. І візьмемо P нульове одиничка, P мінус перше нуль. Тобто під кожним числом Q, це в нас числа P, а тут будуть числа P. Значить, дивіться, P мінус перше нулик, P нульове одиничка, а P перше буде вираховуватись як мінус Q. Ага, ми отак будемо робити. Мінус Q перше помножити на P, P нульове плюс P мінус перше. От, далі тут мінус Q друге помножити на P перше плюс P нульове і так далі. Значить, і тут будуть числа P1, P2 і отут Pn. Оце Pn якраз і буде оберненим, те, що нам треба, а в мінус P. Тобто, ну, краще записати V. Тобто те, що ми шукаємо, обернене. Чому так? Краще пояснити тоді, коли записати оці ці всі зворотні порядку Qn, Qn і так далі. І результат буде той самий. А тепер дивіться, ми там робимо всі ті самі операції, що ми робили тут. От ми тобі переносимо це вліво, щоб D виразити через Rn-1 і Rn-2. При Q у нас змінюється знак, так? З мінусом. Тому ми там беремо відразу з мінусом. Коли ми підставляємо в попередній рядок і виражаємо D через попередні лишки, то ми саме оці операції і робимо. І так ми піднімаємось догори. Але якщо записати зверху вниз оці коефіцієнти, результат буде той самий. Так, ну, мені так зручніше. Ви можете їх отак виписувати. Це не має значення. Ну, давайте зробимо приклад. Хто хоче до дошки? Ну що, викликати? Ну це ж все не складно, це все вчили. Це ж... Мусите знати на звук. Ну, давайте я почну за тобою. Ну, давай. Так, знайти 23. Там треба писати не ти, а 23 в мінус першому. За модулем 135. Робимо алгоритми Евкліда. То есть, во-первых, АМ... Что мы делаем на что? М на А. 135 на А. Значит, 135... Не-не-не-не. Дорівнює. А, вот так. Ну, все окей. Ну, звісно, ми робимо алгоритм Евкліда. 6 попробуйте.
там 5. Ну ладно, 5. Так, значить, це буде 5 помножити на 23. І плюс лишу. Напиши, що було зрозуміло. Окей. Так, далі що? Отлично. Тепер нам нужно доложити, а? Соответственно, за 20. Так. Так. Одну хвилиночку. Отут нам треба буде ці так випишіть їх окей. Або спочатку, або в однаковому порядку. Зрозуміло, щоб не переплутати. Спочатку, ну добре, спочатку коефіцієнт, а потім ода. Чи то 18 засунуть і... Так. Що за блін? Що це за потреба? 6. Так. Так, тепер. Що у нас далі? Попередній лишок на наступний. Може. Лишок 3, 2. І це на наступний. Так. Так, все. От лишок одиничка, на цьому ми зупиняємо. Замечательно. Тепер виділяємо все, що у нас. Так. Обведіть їх, добре. Давай. І виписуємо. Хоч знизу, хоч зверху. Так, тепер у нас давайте. Стоп, так і записуємо. А як перший? Окей, без по формулі. О, для формули. Ага, можна без мінусів, тоді в кінці треба множити на мінус 1. Мінус 5, мінус 1, мінус 6 і теж мінус 1. Якщо є питання, задавайте. Спочатку у нас йде 0, 1. Соответственно, потім... Так, скоси множити. Мінус 5 на 1, плюс 0. Мінус 5 на 1, плюс 0, соответственно, мінус 5. Ну, тут завжди. Далі. Тепер ми мінус 5. Ні. Мінус 1 множимо на мінус 5. Так. У нас 5 і плюс 1? Так. Плюс 6. Тепер ми мінус 6. Мінус 6. Множим на 6, у нас мінус 36 і прибавляємо мінус 5. Мінус 5. Мінус 1. Мінус 41. І тепер у нас мінус 1, множимо на мінус 41, виходить 41, прибавляємо 6, у нас виходить 35. Ні. 47. Мінус 1. Ой, 6. Да. 41 плюс 6. 47. Що є? 23 в мінус першому за модулом 135. Ну, 47. Блін, знову. А за модулом не забувайте записати. За модулом 135. Питання не зрозуміло. Там модуль 135. Значить, як перевірити, що це... Там модуль 135, не важко. 135. Ну, запиши. Ну, перевірайте, що там 135. Ти не для себя делаешь, ти на камеру делаешь. Ім'я. Ну, слушай. Там островцом. Добре, дякую. Значить, як перевірити, що це дійсно обернений? Як на калькуляторі перевірити? Множити 23 на 47, потім від результату віднімаєте одиничку і ділите на 135. Якщо ділиться, значить вірно. Зрозуміло? Так швидше, ніж брати за мною. Що там мінус 41? Що? Мінус 41. Мінус 6 на 6 мінус 36 і плюс мінус 5. Все нормально. Ну так, навскоси множимо, додаємо попереднє. Навскоси множимо, додаємо попереднє. Зрозуміло? Так. Ну, швидко і зручно. Добре.